Зараз ці старі будівлі розташовані університетські майстерні, складські приміщення та видавництво. Та збудована вона була в далекому 1883 році як єпархіальний гуртожиток. В ті далекі часи тут жили студенти, котрі навчалися в тутешній греко-католицькій гімназії. Колись в далекому 1883 році єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Іван Ковач Пастелій відкрив той гуртожиток для дітей-сиріт, для хлопчиків-сиріт. Ну і з того 1883 року він проіснував фактично до приходу сюди вже радянської влади, комуністичного режиму, коли від єпархії було відібрано все майно і гуртожиток було відповідно скасовано. Відкриттю гуртожитку «Алемніум» молодь завдячувала єпископу Іоанну Пастелію, портрет якого можна побачити в резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії. Ну, про нього треба сказати, що Іван Пастелій, він за свого життя зробив три такі гуртожитки. В 1875 році він відкрив гуртожиток для дівчат-сиріт, який був неподалік там по вулиці Капітульній біля Алумніуму. Ну і потім, як існувала вже та вчительська наша вчительська гімназія, він теж зробив гуртожиток для гімназистів. Зараз майже півтора столітня будівля знаходиться в жахливому стані, однак за його відновлення візьметься Мукачівська греко-католицька єпархія. Ми підписали такий договір, що університет, вільніше міська рада, передає нам ту будову, яку використовував університет, УЖНУ, і ми там робимо знову гуртожиток. І там будуть проживати студенти, які навчаються в УЖНУ, які будуть мати, скажімо, таку церковну християнську формацію, бо для нас дуже важливо є в сьогоднішньому такому світі не забувати про християнську формацію нашої молоді і наших майбутніх молодих сімей, і також наших майбутніх спеціалістів, які закінчують університет, чи то лікарі, чи то інші професії, щоб вони дійсно були людьми такими високоморальними, і найголовніше, щоб вони були добрими християнами. До слова, відновлення цього гуртожитку було одним з бажань владики Мілана Шашика. Це була, можемо сказати, така остання мрія нашого владики Мілана Шашика. Він дуже мріяв відновити, взагалі він старався відновити все те, що єпархія мала до 47-го, до 49-го року. І так само ця резиденція, в якій ми є зараз, вона і відновлена його працею, його невтомною працею. І так само він вже майже два роки, ми намагалися взятися за ту справу гуртожитку. Проживати в гуртожитку зможуть до сотні студентів. Конкретні терміни завершення будівництва поки не прогнозують, та обіцяють, молодь отримає гідні умови для проживання.